Слава Ісусу Христу, милі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 1 січня 2013 року. Сьогодні ми зустрічаємо Новий рік за Григоріанським календарем. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святого мученика Боніфатія. Святий Боніфатій був слугою в однієї багатої пані і жив у Римі. Будучи християнином, він милосердно ставився до людей, цілком виправдавши своє ім'я, яке у перекладі з латинської мови означає «чинити добро». Коли Боніфатій поїхав на схід за мощами святих мучеників, які загинули за Христову віру, то у Тарсі, рідному містечку святого апостола Павла, погани ув'язнили його і жорстоко катували. Він прославив Бога мученицькою смертю 306 року. У сьогоднішній день з огляду на державне свято Нового року є звільнення від посту. На літургії святого Йоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Луки 17 глави, в якому є такі слова. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я: за мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніш за мене, і не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він. Тож Йоанн свідчив, промовляючи: бачив я духа, що, мов, той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: він Син Божий». Починаючи з ночі, сьогодні ми приймаємо багато привітань та побажань з нагоди Нового року. Одне смс-повідомлення може облетіти декілька сотень і навіть тисячі мобільних телефонів, звіщаючи новину Нового року. Ми вітаємо рідних та колег, сусідів та знайомих і в Новому році бажаємо всього-всього, що навіть важко уявити. Але всі привітання зводяться до трьох основних побажань, які є універсальними для кожного жителя нашої планети. Це побажання щастя, любові та здоров'я. Я наважуся перервати таку традицію побажань наступним чином. Я не бажаю вам ні щастя, ні любові, ні здоров'я. Бо від цього ви не станете ні щасливішими, ні любленішими, ні здоровішими. Але бажаю вам, щоб ви творили ваше щастя, і тоді воно буде у вас постійно. Бажаю вам, щоб ви дарували любов, і тоді вона у вас буде ще більше зростати. А також, щоб ви берегли Богом дане вам здоров'я. Якщо на небі твого життя є зірка, не трать часу, обпалюючи свої крила до якоїсь тьмяної лампи. Бруно Фереро. Господи Ісусе Христе, творче любові, дати люб благ, дай нам, слугам Твоїм, любити один одного так, як Ти полюбив нас.